Діафрагма та її життя. Жила собі дівчина на ім'я Діафрагма. Місто, в якому вона жила, було засміченим, і елементарне дихання було складно здійснити. Одного разу, коли вона була на роботі, в місто завітав загадковий багатій. Діафрагма, працюючи баристою, навіть не знала цього. Дзвоник над дверми дзенькнув, доповідаючи про нового клієнта. Діафрагма вже приготувалась до вітання і прийняття замовлень, але лише подивившись на відвідувача, вона закохалась. «Як вас звати, пані?» – спитав відвідувач. «Діафрагма. Виходьте за мене, діафрагма». Як з'ясувалось пізніше, чоловіка звали Грудь, і місто, з якого він приїхав, тонуло у проблемах. Там панували хвороби, не народжувалися діти, а люди мучилися безсонням, не знаючи, що таке відпочинок. Наші герої покохали одне одного і одружились. В місті запанувала ідилія. Подружжя допомагало іншим жителям, розслабляючи їх. Діафрагма кинула роботу в кав'ярні, та вони з чоловіком відкрили в місті студію йоги, куди ходив кожен містянин. Тепер в місті всі могли жити повним та щасливим життям.